Щасливі селяни, велика кількість гостей, урочистими гуляннями з піснями та танцями у селі Первомайське сьогодні справжнє свято. Природний газ поступив у перші оселі. Для багатьох це вже буденність, та жителі цього села довго чекали, коли покінчать опалювати свої будинки дровами та вугіллям. Завдячуючи тому, що сьогодні ми всі разом сплотилися і працювали в цьому напрямку, і селищна рада, і громада, і районний бюджет сюди ми залучали, ми отримали те, що ми сьогодні отримали. Люди, які прожили цей рік на газу, в порівнянні дають висновок, що сьогодні газом користуватися можливо і дорожче, але це набагато безпечніше і це набагато легше, чим ми сьогодні маємо вугілля, дрова. Запалення вогню. І ось вже перший блакитний вогник запалав і в оселі. Ірина Лупан, господарка будинку, готує смачну яєчню, радіє, адже тепер приготування їжі – одне задоволення. Дуже чекала на цю подію. Роботи з будівництва підвідного газопроводу до 4 населених пунктів Білоцерківської селищної ради розпочалися ще у 2011 році. Перший блакитний вогник природного газу з'явився у 2016 році у селі Кар'єрне. У 2017 році до переліку газофікованих населених пунктів приєдналося селище Біла Криниця. І сьогодні нарешті і їх село має природний газ. Щасливі, звісно, тому що ми ще чекали його роки два назад. А ну так сталося, як сталося, що сьогодні тільки нам підключили газ, хоча повинні були ще в минулому році дати. Тому ми, правда, не вірилися нам, але це для нас справжнє свято. У нас зараз вже є 21, крім цього одного будиночка, заяви від абонентів для проведення підключення. То в перспективі, я думаю, до кінця літа всі ці 21 будиночок буде підключений, а далі це вже все залежить від мешканців селища і від їхнього бажання підключатися до цієї газової мережі. За словами голови Херсонської облдержадміністрації Андрія Гордієва, газифікація населених пунктів Херсонщини підтримується, адже в першу чергу це створення комфортних умов для жителів. Газифікацією ми займалися цю вже більше року, і я вітаю жителів Первомайська, які сьогодні мають можливість долучитися до комфортних умов. Зрозуміло, що від газу повністю не відмовишся, і треба газ доповнювати іншими сьогоднішніми енергоефективними заходами, починаючи від дверей, від вікон, закінчуючи там, поряд котлами, там, твердопаливними і так далі.